У нас сьогодні продовження сесії і хотів би зробити декілька акцентів на питаннях, які, сподіваюсь, ми підтримуємо. Це дуже важливе питання для життєдіяльності нашого міста. Зокрема, йдеться про збільшення статуту фонду комунального підприємства «Київтеплоенерго». Це необхідно для того, щоб тепловики змогли підготуватись до опалювального сезону, щоб тривали ремонтні роботи, щоб закупити необхідну техніку. В цих складних умовах, які ми підходимо до опалювального сезону, ми повинні ухвалити таке важливе рішення. Також сьогодні для розгляду питання, яке ми повинні були ще ухвалити в травні, щодо пайової участі, воно теж важливо, бо це дозволить нам залучити в бюджет більш надходжень від сплати пайової участі. Ну і ми повинні поставити нарешті крапку створення муніципальної варти. Думаю, що всі розуміють, наскільки необхідно забезпечити порядок та охорону на об'єктах комунальної власності громадян столиці. Колеги,